Автівка патрульної поліції та ДЕО зіштовхнулися у центрі міста сьогодні посеред білого дня. Обидва транспортні засоби рухалися по вулиці Спаській з боку Лягіна в напрямку вулиці Московської. Патрульний привоз притормозив перед пішохідним переходом з вулиці Соборної. Саме в цей момент в нього ззаду врізався ДЕО. Через аварію на вулиці Спаській утворився затор. У результаті ДТП ніхто не постраждав. Автомобілі отримали незначні механічні пошкодження.